два нових автомобілі отримав Центр первинної медико-санітарної допомоги у Бучі. Ключі від авто медикам вручили до Дня медичного працівника. Щоб привітати лікарів з їхнім днем, у літньому театрі Бучанського міського парку влаштували свято. Сюди запросили працівників медичних закладів Бучанської територіальної громади. Для них тут зробили фотозону, організували банкет і концерт. Міський голова Анатолій Федорук привітав медичних працівників почесними грамотами, квітами та грошовими преміями. Бути постійно здоровими, в хорошому, гарному тонусі, а саме головне – вдячних пацієнтів, які просто будуть в захваті від професійної діяльності лікарів.